Вітаю! Битва за Україну на Дніпро ТВ. Історико-аналітичний проект про великий 2014 рік. Ми знайомимо вас з хронологією подій від виходу активістів на Майдан 21 листопада 2013 року і до 17 лютого 2015 року з прийняттям Радою безпеки ООН резолюції по Мінських угодах, яка скувала Україну позиційною війною на Донбасі. І ми продовжуємо знайомити вас з подальшим розвитком подій з 26 листопада до 2 грудня 2013 року. Що відбулося в цей тиждень? Далі. Це останній пленарний тиждень Верховної Ради перед самітом у Вільнюсі. На ньому мають бути прийняті 3 європейських закони – про вибори, про прокуратуру і про лікування ув'язненої Юлії Тимошенко. ЄС вже послав сигнал Януковичу, що частину європейських законів можна прийняти і після підписання угоди про асоціацію. В США більш категоричні. 18 листопада Сенат в резолюції закликав ЄС зробити звільнення Тимошенко умовою підписання угоди. Росія ж пропонує Україні будівництво моста через Керченську протоку. Представляємо головних учасників подій. Старий режим – Віктор Янукович – президент України. Микола Азаров – прем'єр-міністр України. Володимир Рибак – спікер Верховної Ради. Проєвропейська опозиція – Арсеній Яценюк – нардеп партія «Батьківщина». Віталій Кличко – нардеп, лідер партії «Удар». Юлія Тимошенко – екс-прем'єр, в'язень Качанівської колонії. Громадянські активісти – Мустафа Наєм, журналіст «Української правди». Проросійська фронда – Віктор Медведчук, кум Путіна, лідер руху «Український вибір». Олег Царьов – нардеп, фракція партії регіонів. Петро Симоненко – нардеп, голова Комуністичної партії України. Рустам Тамірғалієв – віце-прем'єр Автономної Республіки Крим. Олігархи – Дмитро Фірташ, співвласник групи «Росукренерго». Рінат Ахметов – власник фінансово-промислової групи СКМ. Євросоюз – Жозе Мануель Барозу, президент Європейської комісії. Херман Ван Ромпей – президент Ради Євросоюзу. Штефан Фюле – європейський комісар з питань розширення та політики добросусідства з 2010 по 2014 рік. Ангела Меркель – федеральний канцлер Німеччини. США – Джефрі Пайет, посол США в Україні. Росія – Володимир Путін, президент РФ. Сергій Лавров – глава МЗС РФ. 19 листопада російські та українські залізничники домовилися, що експрес Москва-Київ запустять у 2014 році. Час у дорозі становитиме 7 годин. У Верховній Раді опозиція вважає, що головне гальмо євроінтеграції – персональний страх Януковича перед Юлією Тимошенко. Так заявив Яценюк на початку засідання, який скликав народ виходити 24 листопада на Майдан за Європейський Союз. Тоді ж Яценюк оголосив, що опозиція відкликає свої близько 250 поправок до законопроекту про прокуратуру, щоб не зірвати його ухвалення. Лідер комуністів Симоненко оголосив, що КПУ зібрала 3 мільйони підписів для проведення референдуму щодо зовнішньополітичного курсу, аби зупинити євроінтеграцію. За підсумками дня Верховна Рада знову відклала питання лікування Тимошенко. Канцлер Ангела Меркель обіцяє, що ЄС допоможе Україні в разі розриву з РФ відкриттям ринку для збуту товарів, заборонених до ввезення в РФ, і допомогою в розробці системи енергопостачання. Олігарх Дмитро Фірташ проводить брифінг у Донецьку, де заявляє, що йому головне – не втратити всі можливості, які дають для бізнесу і ЄС, і Митний Союз. 20 листопада нардеп Олег Царьов розповів з трибуни Верховної Ради, що нібито посольство США готується до розпалювання громадянської війни в Україні. Та з цією метою привезло інструкторів, які навчають опозицію управлінню силовими акціями. Віталій Кличко заявляє, що ЄС може зробити виняток і підписати асоціацію без вирішення питання Тимошенко. Посол США Джефрі Пайет запевняє: якщо український уряд прийме рішення рухатися далі шляхом підписання цієї угоди, то я впевнений, що з боку США буде сильна підтримка.
21 листопада – в день, який став для України черговою точкою неповернення. Москва і Янукович розіграють сценарій, за яким зупинка євроінтеграції повинна бути максимально несподіваною для її прихильників, в тому числі і в Партії регіонів. Операція готується в обстановці максимальної секретності. До останнього моменту Янукович робить вигляд, ніби йде курсом асоціації з ЄС, перекладаючи юридичну відповідальність за рішення на фракцію комуністів, налаштованих монолітно проросійськи, і Кабмін Азарова. Ранкове засідання Верховної Ради починається, як і планувалося, з розгляду європейських законопроєктів. Без проблем нардепи приймають закон про вдосконалення виборчого законодавства за 365. Партія регіонів дає 176 голосів за. КПУ не голосує. Протягом наступної години нардепи обговорюють лікування Тимошенко. Партія регіонів провалює всі 6 законопроєктів, виставлених на голосування. Це теж не сюрприз. Пізніше в оточенні єврокомісара Фюле скажуть, ЄС був готовий заплющити очі на питання Тимошенко. Але близько 11:30 відбувається несподіване. Спікер Рибак відмовляється виносити на розгляд третій європейський законопроект про прокуратуру і оголошує перерву. Після перерви о 12:58 Симоненко оголошує, що зараз Кабмін розглядає рішення про припинення євроінтеграції, тому що вона загрожує національній безпеці України. 13:24. Кримський віце-прем'єр Рустам Темірхалієв, якого ЗМІ асоціюють з олігархом Дмитром Фірташем, пише в Фейсбук так, ніби має якийсь інсайт. На тлі євроінтеграції, що буксує, Україна і Росія активізували роботу з будівництва Керченського транспортного переходу. Політична воля Януковича і Путіна побудувати довгоочікуваний для Криму міст є. 13:50. В російських ЗМІ з'являється новина. Путін готовий до тристоронніх переговорів щодо асоціації України і ЄС, але до підписання угоди. О 14:05 за Києвом розпорядження Кабміну України про припинення роботи над угодою про асоціацію з ЄС було вислано для ознайомлення помічнику Путіна Владиславу Суркову. У документі поворот України від Європи мотивується національною безпекою, а також необхідністю співпрацювати з Росією та СНД. І вже о 14:46 за Києвом російська РІА Новості повідомляє, Україна призупиняє інтеграцію з ЄС і наводить текст розпорядження Кабміну. У той же самий час Янукович у Відні бреше журналістам, що Україна продовжує шлях євроінтеграції. В результаті єврокомісар Фюле скасував свій візит в Україну, а Квасневський констатував – місію завершено. Угоду про асоціацію з ЄС Україна на саміті у Вільнюсі не підпише. Віктор Медведчук на сайті «Українського вибору» у своїй заяві привітав Кабмін з рішенням, яке по праву можна вважати найбільш значущим за всі 22 роки незалежності. І підкреслив особливі заслуги свого руху в зупинці євроінтеграції. Тільки під вечір український політикум почав усвідомлювати, що сталося. Близько о пів на шосту Кличко пообіцяв звернутися до Генпрокуратури через зупинку євроінтеграції і закликав громадян вийти на акцію протесту 24 листопада. Тоді ж вийшла з коми Партія регіонів. Фракція випустила заяву, в якій попросила Януковича відкласти асоціацію, а від ЄС зажадала плану компенсації економічних втрат. І тоді журналіст Мустафа Наєм написав перший історичний пост. Гаразд, давайте серйозно. Ось хто сьогодні до півночі готовий вийти на Майдан? Лайки не враховуються. Тільки коментарі під цим постом зі словами «Я готовий». Як тільки набереться більше тисячі, будемо організовуватися. У ті ж хвилини стало відомо, що Янукович все ж приїде до Вільнюса. Правда, незрозуміло навіщо. Вже через годину Мустафа пише новий пост. Зустрічаємося о 22:30 під монументом Незалежності. Одягайтеся тепло, беріть парасольки, чай, каву, гарний настрій і друзів. Перепост всіляко вітається. На початку 10-ї вечора українські ЗМІ отримують заяву верховного представника Євросоюзу із закордонних справ Кетрін Ештон.
Це розчарування не тільки для Європейського Союзу, але і, ми вважаємо, для українського народу. Тоді ж «Українська правда» публікує слова анонімного джерела з оточення Фюле. Ще у вівторок Янукович повідомив Фюле про відмову підписувати угоду про асоціацію та попросив відкласти асоціацію на рік. Він пояснив це тиском Росії і дуже високою вартістю адаптації угоди. Називав суми в 160 мільярдів доларів. На Майдані зібралося близько 1500 осіб. До них долучилися політики. Виступили Тягнибок, Луценко і Кличко. В підсумку вирішили збиратися щодня о 18:00. Акція оголошена безстроковою. 22 листопада політичний день почався з того, що опозиція виявила. Вчора окружний адміністративний суд Києва заборонив учасникам мітингу встановлювати намети з 22 листопада по 7 січня на Майдані Незалежності, вулиці Хрещатик і Європейській площі. Янукович розраховував, що обурення народу вистачить максимум до новорічних свят, а на холоді без наметів і того менше. Для контролю питання о 14:30 на Майдані з'явиться «Беркут». В ЄС очікувано відкинули пропозицію Януковича і Путіна про тристоронні переговори за участю Росії. Єврокомісар Фюле сказав, що двері євроінтеграції для України залишаються відкритими. Тим часом у комісара ЄС з питань енергетики Гюнтера Отінгера повідомили, що Словаччина готова підписати довгоочікувану угоду про постачання газу в реверсивному режимі. Але це вже не цікавить як Януковича, так і його опонентів. Юлія Тимошенко оприлюднює відкритий лист Януковичу, якому закликає його негайно прийняти рішення про підписання угоди. Регіонали погрожують провести 24 листопада альтернативний Євромайдан з 50 тисячами єврошахтарів. У соцмережах вже почалося наймання на мітинги за 60-90 гривень. З'явилися перші реакції влади регіонів. Львівська міська рада вимагає від Януковича звільнити Азарова і підписати угоду. А президія Верховної Ради Криму приймає заяву з підтримкою зупинки євроінтеграції. Україною вже котиться хвиля євромайданів. Не тільки Київ із 3000 активістів, а й Львів, де зібралося 10 тисяч. Мітинги проходять у Луцьку, Івано-Франківську, Чернівцях, Сумах, Вінниці, Дніпропетровську, Кривому Розі, Харкові та Донецьку. У Миколаєві міліція спробувала взяти Євромайдан штурмом, але не змогла. 23 листопада о 2 годині ночі суд в Одесі несподівано не став забороняти Євромайдан. Зате заборонив хресні ходи, які планувалися на 26-28 листопада. На Майдані в Києві зранку починається боротьба за територію між мітингувальниками і владою, яка приводом для відтискування активістів обрала встановлення ялинки. Вищі Львову офіційно відпускають студентів на Євромайдан. З'ясовується, що набором тітушок для антимайдану в Києві опікуються люди, які представляються українським вибором Медведчука. Мардонецька Олександр Лук'янченко заявляє, що в місті Євромайдану не буде, тому що згідно з соціологією в ЄС хочуть лише 27% містян. 24 листопада о 4 годині ранку окружний суд Миколаївської області заборонив будь-які мітинги в центрі міста до 7 січня. В Києві регіонали звозять на Михайлівську площу до 20 тисяч бюджетників. У Маріїнському парку гуляють близько тисячі тітушок. На Євромайдані зібралося понад 100 тисяч осіб. Народне віче ухвалило резолюцію. В разі відмови влади підписати угоду про асоціацію з ЄС, домагатися імпічменту Януковича, відставки уряду і розпуску Верховної Ради. Після цього політична опозиція почала встановлювати намети на Європейській площі. Громадські активісти влаштувалися на Майдані. А в Криму на акції за інтеграцію України в ЄС вийшли близько 5,5 тисячі осіб. Мітинги відбулися в Сімферополі, Джанкої, Феодосії та Ялті.
25 листопада президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу і президент Ради Євросоюзу Херман Ван Ромпей виступили зі спільною заявою, в якій констатували, що пропозицію про підписання угоди з Києвом залишається в силі. Янукович же випустив звернення до народу, де сказав, що ніхто не зможе вкрасти в нас мрію про європейську Україну, а мрії мільйонів покладаються на господнє рішення. Але всі заяви політиків уже тонуть в потоці реальних дій. У Дніпропетровську, Одесі, Чернігові влада розгромила наметове містечко. В Одесі та Чернігові це зробила міліція. В Дніпрі – тітушки, яких постраждалі активісти пов'язують з нардепом-регіоналом Іваном Ступаком. Але головна подія дня – починається студентська революція. Зранку по 10 тисяч студентів виходять на марші у Львові та Івано-Франківську, а ввечері пара тисяч студентів збирається на Майдані в Києві. Люди виходять на мітинги і там, де вони заборонені, наприклад, у Харкові та Одесі. У Януковича залишається тільки один шанс уникнути краху – на саміті у Вільнюсі підписати угоду. Але він цього не зробить. Такими важливими подіями відзначився цей тиждень. Що відбувалося далі, дивіться у наступну неділю в ефірі телеканалу «Дніпро ТІВІ», а також на нашому YouTube-каналі та на сторінці Facebook. До зустрічі!